Шукаємо підозрілу особу. Я обосий, як собака. Він ще викинув блото. По проспекту Відродження близько 20 годині 40 хвилин рухався автомобіль ВАЗ-2106. Відповідно, не врахував дорожню обстановку, при необхідності не зменшив швидкості руху, також не дотримався дистанції, здійснив зіткнення з автомобілем Renault Megane, який зупинився на світлофорі. Тілесних ушкоджень не було завдано ні одній стороні, ні іншій. Стосовно було складено протокол на особу. І далі вже, чи винна особа, чи ні, вже в судовому порядку будуть з'ясовувати. За якими статтями складено протокол? За статтею 124. Це відповідно порушення спричинення ДТП без потерпілих. Також завдані були механічні пошкодження автомобілям, відповідно, так з однієї сторони, так і з іншої. Синіше. Прямуючи на допомогу іншому екіпажу, ми рухалися по вулиці Клима Савури, зауважили даний автомобіль. З вікна пасажирського дуже виглядала дівчина. Ось що нам, ну, ми хотіли просто зробити зауваження, що не можна так виглядати, бо може випасти. Підійшли до водія. Зауважили, що він знаходиться в стані алкогольного сп'яніння. Запропонували пройти тест. Водій дав згоду, відразу не признався, що він сьогодні вживав алкоголь. Потім сказав, що алкоголь вживав до обіду, після чого він спав. От і тест показав 0,4 промілі, що є недопустимо для водія, який керує транспортним засобом. Висаджуємо вікно. Відкриваємо двері, відкриваємо. Кнопку нажми. Що? Шановний, відкриваємо двері, якщо я сказав. Що? Що? Виходимо з машини. Руку не ламай! Хто керував транспортом завтра? Я звідки знаю. Ти їхав. Хто перескакував назад? Хлопці, ну то ж ми... Вертаю, у вас камери пишуть? Да. Нахуй на руку ламаєте? Ключі там до речі. Я України про поліцію. Маю право провести поверхневий... Ми їхали за вами. Хто керував транспортом завтра? Ключі від машини де? А маєш право руки ламати, ні? Маю право. За вами ваш автомобіль став. Я не їхав.
Кармані, це тебе треба спитатися. В кармані що питає? Догадуйся. Це дівчинка там. Дівчинка? Так. Дівчинка. Що? У кармані дівчинка тебе? Ну так. Так, я помню. Що ти мене за яйця мацаєш? Маю право. Ти маєш право? Так. Вашу гідність не ображає. Зовсім нічого. Взагалі ображаєш. Нічого не ображаю. На, диви. Ключі вже є? Нема, вроді. Ні, має бути нічого. Наручники знімі. Поки тимчасово затримано. На скільки години? На 3 години. Під час здійснення патрулювання по вулиці Куперника було помічено автомобіль Audi 100 чорного кольору, в якому знаходились двоє людей. Також за повідомленням працівників громадського формування «Самоборона Волині», раніше вказували, що дані особи в автомобілі вживали спиртні напої. Я бачив, що двоє осіб були в автомобілі. Перед цим буквально 3 хвилини назад ми знімали на відеозйомку. Я ти бачив, тобі приснилося, може там десь? То може вам приснилося, я бачив, ви в дублячому стані алкогольного сп'яніння. Не будете мені що розповідати. Я ж займайтеся в руках. Ні, ну як в руках? Я ж ти чого не зробив? Чого ти був браслети одів, братан? З машини ніхто не виходив, тому що ми зупинили вас на місці. Хто керував транспортним засобом? Останній раз питаю. Хто керував транспортним засобом? Це мій друг ви Саша. Ви перескакували назад? Це мій друг Саша, ми проходили тут мимо. Ще раз питаю, ви назад перескакували? Ну, я взагалі, я йду. Я вас ще раз питаю, за що ви нас затримали? Хто автомобілем керував? Тому що я, вас транспортний засіб. Даний автомобіл, БМВ, хто керував? Який БМВ? Ауді, чорт. Я взагалі йду. Заламали! Ні, ви сиділи в автомобілі, перед цим автомобіль рухався. Хто сидів за кермом? В якому автомобілі? Ви мене заламали! О, перед цим ви сиділи в автомобілі. Хлопці, я на вас скаргу напишу. Пишіть, пишіть. Чого ви мене скрутили? Тут дуже багато свідків. Я ж нічого не зробив. Чого ви мене скрутили? Як вам не соромно говорити на камеру перед всіма людьми? Так, робіть камеру, так. Чого ви мене скрутили? Я ж нічого вам не робив. Вас зупинили. Коли ви керували транспортним засобом, Кого перескочили назад і зараз уходить від відповідальності? Мене не зупинили, дайте мені мої туфлі. Вам туфлі ніхто не забороняє забрати. Хочете пройти огляд на стан спиніння? Я не знаю, що це за машина і що це там за ще раз питаю. Ви готові пройти огляд на стан спиніння? При чому тут я? Я ще раз вас питаю. Ви готові пройти огляд на стан спиніння? Не готовий. Ми зараз запитаємо охоронця стоянки, з якої ви виїжджали. Ви готові пройти огляд на стан спіння? Я прогулювався цією вулицею, ви мене затримали, я не знаю. Ми зараз встановимо, чи це транспортний засіб, до кого він зареєстрований. Я ж нічого ж не робив. Перевіримо документи, які знаходяться в транспортному засобі. Я не мискувався. Дайте мої тапочки, я сидів там, спав. Ще раз питаю, ви готові пройти огляд на місце? Ну, як я можу забрати мої тапочки, як я закритий? Ви ж бачите, я закритий. За те, що ви керували транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння. Він не керував, він сидів. Ми спали просто. Дивіться, ми от зв'язані. Ще раз питаю. Дивіться, камера знімає. Дивіться, зв'язані. Ми спали собі нормально в машині. Я босий, як собака. А от хлопці говорять, кажуть, що ми десь їхали, чи що ми робили. Я знімаю вам тільки так. Звідки ми виїхали, дивіться, во! Я собі стою в стенд, дивіться. Бачите, майте совість. Ще раз питаю, проходите на місці чи їдемо в Волинський обласний наркологічний диспансер? Куди ви тягнете? Проходимо огляд на стан алкогольного сп'яніння. У нас є підозра вважати, що ви перебували, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, керували транспортним засобом. Ніхто тут не керував, ми взагалі стояли. Маєте відношення до автомобіля? Та взагалі. Ваш автомобіль? Переді мною, говори зі мною. Я перед вами стою.
Я сам вибираю собі дистанцію, з якою мені комфортно спілкуватися. Маю відношення до автомобіля. Маєте? А чого говорите, що не мій автомобіль, я просто йшов собі. Бо він мені не внушає довіри. Ну, сторож підтверджує, що машина виїхала з парковки. Щойно. Що ви скинули цепі, поїхали, що машина сталася. Зараз виберемо. Як скинули? Готові пройти експертизу на приладі драгер? Слухайте, давайте так, розберемося. Що ви хочете? Я вам... Ні, який драгер? Яка машина? Я вам розказую розвиток подій. Ми зупинили даний автомобіль. Це не моя машина. Прошу? Не ваша? Це не моя машина, я не маю... Але реєстраційний документ стверджує, що все-таки ваша. Да, ну хай стверджує. Ви можете... Хтось втік. То можемо віддати, в принципі, в АТО, можемо віддати йому автомобіль? Да, можете. Можна, да? Ну так і зробимо. Цепляйте її. Копію. Уїхали. Наркодиспансері будете проходити? Який наркодиспансер? Ми просто йшли. То що вже все, вообще? Даже ми вообще, люди, не можемо пройти. Даже хай ми випивші. Ми не можемо пройти по дорозі. Це моя машина, але я не буду. Це вже ваша машина. Вибачте, хлопці, вибачте. Хлопці, вибачте, ну просто йшли. Давайте я гляну номер. Ну просто йшли, ребята, ну ви візьміть. Так, це моя машина. Ну я за льом. Тобі не соромно? От глянь мені в очі, тобі не стидно? Я вас замовкну, ви стидно. Стидно, ну то чого? Ну ми. Ти можеш, я дурна сліпа, не бачу. Я може п'яна така, як ти. І мала попутати, коли чувак іде по дорозі, коли стоїть. Ми просто йшли. Ми просто йшли. Відійдіть в сторону. Відійдіть в сторону. Ми просто йшли. Відійдіть в сторону. Ми всі бачили. Не керував. Свідків достатньо, повірте. Свідків достатньо. Я согласен. Я не розумію, що ви сперечаєте з твої автоматично. Свідки. Добре, починаємо. Дуйте, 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 достатньо. Свідки. Опа, сорі. Водій перебуває алкогольне сп'яніння 1,91 при допустимій нормі 0,20. Зараз у вас буде складено протокол за 14.30. Відповідно до статті 63 маєте право не свідчити стосовно себе та членів своєї родини. Відповідно до статті 268 маєте право вказувати дані матеріали в суді, також знайомитись з матеріалами справи. Користуватись послугами адвоката або іншого фахівця в галузі права, який відповідно має на це повноваження. Також заявляти пояснення, клопотання, надавати докази. Якщо мене не розумієте, користуватись послугами перекладача, виступати рідною мовою. Зрозумілі ваші права? Транспортний засіб відповідно було евакуйовано на штрафмайданчик. Також складено протокол за статтею 185, здійснення прокурора за повідомленням працівника поліції. Доїжджаючи до перехрестя Ковальська набережна, ми помітили автомобіль, який рухався спереду нас, Ford Focus сірого кольору на київській реєстрації. Починав маневр повороту праворуч, не включив показник повороту. Це була причина зупинки даного автомобіля. Коли ми спілкувалися з даним водієм автомобіля, виявилося, що він знаходиться в стані алкогольного сп'яніння. Безкамери. Ідіть сюди, куди ви йдете? Безкамери. Підійдіть свідки сюди, будьте подивитися. Я тримаю, змиху. Сильніше, сильніше. Сильніше буде. Я ж казав, прийдемо по 5 секунд. Не скажу, коли ви. Зачекайте, я вам скажу. Що ви вдихаєте ви? Давайте. Все, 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 все. Чому п'яний за кермом сідає? На даного водія складено протокол за частиною першої статті 130. Під час ходу перевірки документів на автомобілі реєстраційного талону автомобіль виявився двійником. Номерний знак не відповідав номеру кузова. От, даний автомобіль ми забираємо на штрафмайданчик. Далі будуть проведені всі відповідні дії. На штрафмайданчику прийде слідчо-оперативна група. Так як водій автомобіля заблокував, зачинив всі двері і ключі викинув в болото. Під час розшуку ключів ми не знайшли їх. Там вже на місці буде слідчо-оперативна відкривати автомобіль, будуть звіляти всі номера кузова.
Я думаю, що це тим більше не повернуть водієві, так як він незаконно їздить в ньому. Є смисл? Да. Командира вызывали. Кого брали? Просто я не могу понять, Можешь распечатать? Я никогда не распечатывал. Я что-то вам сказал, что-то или что-то. Вы такие мне претензии выбиваете, чтобы я вам что-то не сказал. Я просто поинтересовался, как может люди, которые ездят с вами, быть хорошими. Я с вами ездят. Ну, за вами. Ну, ничего, вони не проти вас свідчать, розумієте? Вони просто свідки. Я нічого, я просто для себе питаюся це поняти. Що доїжджав до двері, тут вкинути машину. Чи можна це зробити, чи зараз міняти? Значить, вдома можете рухатися з включеною аварійно-каналізацією. Я таки їхав, говорив. Зупинили даний транспортний засіб, так як в нього була пошкоджена ліва фара і не світила в режимі ближнього світла. Обмежилися попередженням, водій зобов'язався розпочати рух з вимкненою аварійною сигналізацією. Забирай вещи, пошли. Курити мені не дали ніхто. Прикинь, так там мов сидіть дядьки, що я зараз курити. Да, в кабінет ремонт. Я вас не знаю, я це діло, не знаю, що тут. Будь ласка, не виражайтеся. Давайте. Ні, я буду виражатися. Мене ваш сотрудник різне по голові і пшикав балончиком. Нащо? Потім дані, дані подали. Для чого ти мене бив? Газовий пшикав. Ви чуєте мене? Спокойно. Статтю 63. Статтю 63-му роз'яснюю конституцію. Я вже був змушений, що я зайдара. Бо я знаю Ігоря Рицька. Нащо його підставляю? Чого я підставляю? А мене пшикає, то його. Ти мене пшикаєш. Мене було балочі навіть не розпочати, не вивчити мову з екстрому чехлі. Але ти слухайте. Але ти ще... Шановний, спочатку 68. Вам знайомий, я вам роз'ясню. Все, давай, я підписуюся, всі хочу. Немає. Давай. Де давай обов'язки, підпис тут. Де? Тут. Пиши, пояснюю особи стосовно. Згідно з протоколом? Згідно. Пишіть, згідно. Шукаємо підозрілу особу, подзвонила людина. Якась інша людина її здавалась підозрілою. От, дивимося, що тут можемо зробити. Якщо когось побачите підозрілого, то, наприклад, подзвоніть на 102.